ООН та західні країни, як і раніше, не можуть отримати доступ до китайського регіону Синьцзянь, щоб перевірити становище мусульман-уйгурів. Про це повідомила Верховний комісар ООН з прав людини Мішель Бачелет. Ситуація, в якій опинилася етнічна меншина у віддаленому регіоні на північному заході КНР, давно турбує світ. Надходять повідомлення, що правляча в Китаї Компартія помістила понад 1 мільйон уйгурів до так званих центрів професійної підготовки, які по факту є звичайними в'язницями. На жаль, поки не можу повідомити про прогрес у пошуку реального доступу в Сіньцзян, Уйгурський автономний район. Тим часом мій офіс завершує аналіз інформації про серйозні порушення прав людини в цьому регіоні. Незабаром всі дані оприлюднять. Китайська влада стверджує, що усі ув'язнені з професійних центрів Синьцзяня вже вирушили на роботу. Перевірити ці твердження неможливо, знову ж таки, через закритість регіону. Правозахисники кажуть, що Компартія намагається змусити уйгурів відмовитися від їх віри та культури. Подібним гонінням піддаються не тільки китайські мусульмани. Відомо, що об'єктами переслідувань також стали тибетці, парафіяни домашніх християнських церков та прихильники медитативної практики Фалунь Гун.